Противники евтаназії тварин та їх опоненти ще не встигли розійтись, як Олександр Охмановський заявив, що нібито депутат міської ради В'ячеслав Апанасенко в приймальні міського голови схопив його за руку та почав ображати. Тому подальшого сенсу в презентації соцопитування за таких обставин соціолог не бачить, повідомив Олександр Охмановський представникам ЗМІ вже у коридорі. Я з уваженням отношусь до всіх. Я шаную всі релігії і терпіти не можу антисемітизму. З урахуванням того, що вчора був День перемоги радянського народу, України і всіх інших над нацизмом. А тепер, на слідуючий день, депутат від «Самопомічі» Апанасенко кричить мені про євреїв. Відмінно. Вчора він, мабуть, клав квіти до ольшанців, а сьогодні бореться з євреями. Відмінно. Він провокатор. Він провокатор, все вре нагло. А я його попросив просто... Він провокатор, все нагло бреше. А я його попросив просто більше не писати про мене. Скажімо так, дурниці, які він пише у Фейсбук, образи. Раптом що, у мене є докази, подібні вислови відповідні і все. А він одразу ж схопив мене за руку та почав кричати «Поліція, поліція!»